Канада не похитна в підтримці українського народу та територіальної цілісності України. Про це заявила міністр закордонних справ Канади Хрістя Фріланд. Каже, що засуджує незаконне приєднання Криму до Росії, насильство та підтримку бойовиків на сході України. За словами Фріланд, канадські представники у всьому світі ведуть переговори щодо розміщення миротворчої місії в Україні.